Так зване духовне єднання українського Криму з Росією має цілком матеріальне підґрунтя. Виявляється, на анексії можна непогано заробити, що вже успішно роблять на півострові. Про бізнес одного з самопроголошених керівників Криму, розпил бюджетних коштів московськими фірмами та молодість Путіна. Розслідування наших кримських колег. Ми з вами ризикуємо втратити все, що з таким трудом досягли за роки існування нашої республіки. Він дійсно міг втратити все. Це звернення було записано в грудні 2013 року, коли Верховна Рада Криму ще вставала під державний гімн України. Тоді компанія «Консоль», яка стала для спікера Верховної Ради Криму Володимира Константінова трампліном до владного крісла, переживала чи не найважчий період свого існування. Сотні людей, які придбали квартири в обіцяних «Консолю» будинках, чекають на них роками. Подають у суди банки, яким фірми сімейства «Консоль» винні щонайменше мільярд гривень. Щодо головної компанії ТОВ «Консоль ЛТД», порушують справу про банкрутство проти її гендиректора, кримінальну справу, будівельна техніка та недобудована нерухомість у заставі. Росія! Росія! Допомога приходить з півночі. За активної участі Володимира Константинова Росія анексує Крим і рятує його бізнес від неминучого краху. Більше того, якщо вірити офіційному сайту компанії, відтоді справи в консолі різко йдуть вгору. На потенційного банкрута як з неба падають кошти. Довгобуди розконсервовують. У першому півріччі тільки на Південнобережжі консоль планує презентувати 5 об'єктів. Лицам, заключившим с компанией «Консоль Строй» договора об участии в боевом строительстве дома, ничто не угрожает. Каждый договор будет выполнен в полном объеме, и пайщики получат от российского государства право собственности на приобретенную у нас недвижимость. Виталий Кононов, коммерческий директор ТОВ «Консоль ЛТД». Якщо справи йдуть настільки добре, може й ошукані раніше клієнти нарешті отримують своє. Да, когда компания «Консоль» выполнит свои обязательства перед Америкой? Когда вы перестанете деньги в Америке получать и будете нормальной российской компанией. Кто ж врятував Константинова? Де ті загадкові джерела фінансування, які дозволяють будівельній імперії кримського спікера махнути рукою на минуле і впевнено дивитися у майбутнє? Відповідей ми не отримали. При цьому аналіз судових рішень останніх місяців свідчить, що «Консоль» не поспішає гасити свій мільярдний борг перед українськими банками – і приватними, і державними. Судові тяганини тривають, найбільші кредитори оскаржують рішення кримських судів. Та банки й обдурені пайовики не єдині, кому заборгувало «Консоль». Серед інших заслуг імперії Константинова – дефіцит місць у дитячих садках, чергу у які налічує 20 тисяч сімферопольців. У 2011-му пов'язані з «Консолю» фірми отримали державне замовлення на будівництво 4 із 6 дитсадочків у кількох містах Криму. На цьому місці ще 2 роки тому мав відкритися новий дитячий садок. Але замість нового покоління кримчан тут зростає очерет. Єдиний об'єкт, близький до завершення – заклад на 160 місць в Заозерному під Євпаторією. Його будували ударними темпами, а дорожчав він ще швидше – з 16 мільйонів гривень на початку будівництва до 30 мільйонів наприкінці минулого року. Замовником будівництва було головне управління капітального будівництва при Раді міністрів Криму, яке очолював колишній підлеглий Константинова в консолі Вадим Мороз. Зараз управління розриває угоди про незавершене будівництво. Нових садків кримчани можуть так і не побачити. Проведена велика робота по розтраженню 15 договорів на общую суму 595 мільйонів рублей. Це договори з так званими інженірингами фірмами, які практично закривали нормальний доступ для участі в тендерних процедурах. Дійсно, нових вже російських тендерів консоль поки що не вигравала. Але на ринку державних закупівель в Криму мало що змінилося. Вже перші замовлення загальним кошторисом у 1,5 мільярда рублів ділять за традиційними корупційними схемами, хоч і під новим гаслом – енергетичної незалежності Криму від України. Дочка російських ЄС ВАТ мобільні газотурбінні електростанції встановлює в Криму 13 мобільних ГТС. Раніше вони працювали в Московській області та Сочі.
Підряд у 961 мільйон рублів на облаштування майданчиків та монтаж мобільних електростанцій у Криму отримує сімферопольська група компаній «Моноліт». Це постійний фігурант журналістських розслідувань про фіктивні кооперативи та забудову зелених зон і морського узбережжя. Примітно, що компанія почала виконання робіт майже за місяць до оголошення результатів конкурсу, що часто свідчить про змову його учасників та замовника. Ось протокол розкриття конвертів учасників конкурсу. Він датований 30 квітня. А ось повідомлення прес-служби групи компаній «Моноліт» про фактичний початок робіт на одному з майданчиків в селищі Денисівка Сімферопольського району. Воно датоване 10 квітня, тобто за 20 днів до фактично оголошених результатів конкурсу. Щоб подивитися на власні очі, як розпилюються гроші російських платників податків, вирушаємо на місце будівництва. Зустрічають нас не надто привітно. Спочатку просять покинути будівельний майданчик, а потім взагалі забороняють зйомку, погрожуючи нам ФСБ. Я не знаю, що за канал, хто такий, ми зараз узнаємо. Оператор там стоїть, ну ви що, не розумієте? Нахрен там, блін, дві бригади охорони. Виходіть. А тим часом самопроголошений кримський прем'єр Сергій Аксьонов обіцяє буквально знищувати учасників корупційних схем. Якщо ми хоч у проєктну організацію одної знайдемо таке завищення, приїдемо, що вони з потолка там взяли цифри, більше ми к ній як мінімум обращатися не будемо, тобто до 100%. Хоч государственне, хоч частне, останеться без роботи, без варіантів. І всі фірми-прокладки на місцях всі повинні бути уничтожені. Ми перепитуємо, чи буде покарано виявлений нами нахабний розпил бюджетних коштів. Сергій Аксьонов обіцяє діяти миттєво. Я зараз от якби цей питання буквально звучу. Вам сьогодні там до кінця дня Катерина дасть відповідь по цьому питанню в письменному виді. На прохання Аксьонова ми надіслали його заступниці посилання на документи, які доводять корупційну складову закупівлі. На обіцянку надати відповідь того ж дня чекаємо досі. Неабияку цікавість викликає виконавець ще однієї частини цього держзамовлення – демонтажу чотирьох мобільних електростанцій в Підмосков'ї. Підряд на 97 мільйонів рублів отримало товариство «Група компаній «Ефеск», співвласником якої у кінці минулого року стала швейцарська «Інтереетіс Engineering». Голова правління та бенефіціар Матіас Варніх – давній знайомий Владіміра Путіна. Ще з тих часів, коли Путін був офіцером КДБ у Німеччині, а Варніх був агентом Штазі на псевдоекономіст. Тепер колишнього німецького розвідника називають економістом Путіна. Він очолює або входить до керівних органів Транснефті і Русалу, ВТБ, Роснефті і Банку Росія, а також є директором дочки Газпрому компанії Нордстрім. Тепер приватна структура Варніга долучається до освоєння бюджетних коштів в анексованому Криму. Одначе доцільність цих мільярдних видатків викликає сумнів. Загальна потужність мобільних електростанцій, які розгортають в Криму, близько 300 мегаватт, а потреби Криму без Севастополя у 4 рази більші. Міністр російського уряду у справах Криму Олег Савєлєв це визнає. Це резервний істочник, він не може бути основним істочником енергоснабження. Во-первых, по ціні на електричество, яке проводиться, і во-вторых, по технології їх роботи. Тобто це резерви на случай непредвиджених обстоятельств. Додамо, що коштів, які витрачають на перевезення цих фургончиків, вистачило б на покриття багатомільйонного боргу Криму перед ДТЕК «Кременерго». Тож єдиний сенс, який поки що вбачається у перших тендерах з освоєння Криму, це явище, яке не визнає навіть штучно створених кордонів. Розпил і відкат. Росія! Росія! Під час підготовки програми стало відомо, що автора цього розслідування, журналіста Сергія Мокрушина та режисера Центру журналістських розслідувань Владлена Мельникова жорстоко побили в Сімферополі. Надвечір 2 червня їх схопили члени так званої кримської самооборони і протримали 2 години в своєму штабі, постійно завдаючи ударів. Наших колег лупцювали до приїзду російської поліції, звинувачуючи у спробах, увага, образити найвищих посадовців Російської Федерації. Після інциденту Сергій Мокрушин потрапив до лікарні.
Полиция не нашла в наших действиях никакого преступления, не было составлено административного протокола, но в тот же момент я написал заявление по факту незаконных действий крымской самообороны. С нами произошло не самое страшное, что обычно происходит в этом штабе самообороны, потому что поток людей, которые оттуда приводятся в милицию, просто огромный. И я не думаю, что эти люди действительно нарушали какие-то правонарушения, за которые бы полиции стоило бы задерживать человека.